А я там тут наказывал, я буду за один уже делать. Мы уже были готовы материал сказать. Другое питание. Я не знаю, что украинскую мову. Я знаю, что ты пишешь. А дело не наказывает. Все. Шановні колеги, доброго дня. Розпочинаємо чергове засідання посідничої комісії Донецької міської ради з питань освіти, культури, стан духовної дорожньої туристичної культури. Присутніх є два членки кворуму, я вже можу розпочинати роботу. На засіданні комісії виноситься наступний порядок денний. Перше питання про програму соціально-психологічної терапії та молоді з обмеженими функціональними можливостями на 25 сьомі роки. Допитає Насталія Аскабова. Є. Про програму соціально-психологічної терапії та молоді з дорогу Главна розкаже Долина Свечі Кремінчики. Допитає Бажена Волинська. Є. Третє. Хтось інший, так? Хвилинку зараз буде. Так, є. Третє, про програму попередження дитячої безвинності та безпритульності серед дітей, підтримки дітей, позбавлених батьківського піклування та інших зонів категорії дітей зсиротів. Громади на 25-27 років, доповідає Діана Тисяк. Є. Четверте питання, про програму культурно-мистецьких заходів відділу культури, доповідає Людмила Санатіна. Є. Про наступне поіменування та нову редакцію Долинської дитячої школи естетичної Мерславович. Є. Є. Добре. Наступне про відкриття групи дошкільного відділу Солодолинської початкової школи міської ради і Василько є. Подання вашої допомоги показали освіти Донецької дітям сиротам. Є начальник депутата. Президент Батьківської оплати за харчування учениці до ліцею номер 7. Є. Про мережу Долинської США Долинської міської ради. Віктор Яцький є. Про програму молоді при Долинської громади на 27 років. Роман Мокух є. Про внесення змін про молоді Долинської громади з 1-4 роки. Доповідач той самий є. Про програму розвитку фізичної культури спорту Долинській міській театралі є. Про внесення змін програми розвитку міжнародного співробітництва та розвитку інвестиційних проектів діяльності до 2027 є. І про стратегію розвитку Долинської театральної громади періодизації можна додати Михайло Куцик, начальник проекту управління є. Чи є зміни пропозиції до порядку денного? Нема. Тоді хто за те, щоб дати додати за основу цілу, прошу за. Проти отримати одного голосу. Встановлюємо, як кажуть, тепер мовно таймінг, тобто дедлайн. Тут часовий посіб. Виступи з тих хвилин. Коротко по кожному питанню, що є різниця, щоб ми не затримали інших. Як є запитання задавати? Можна ще до 5 хвилин, аби ми не затримали норму конкретно, по суті, аби мене перетворив базар і за 2 години ми закінчили комісію, чи то години часу закінчили комісію. Будь інші пропозиції? Нема. Хто знає регламент, хочу голосувати, хто знає отримався одного голосу. І переходимо до порядку денного. Перше питання про програму соціально-психологічної підтримки та молоді з обмеженими функціональними можливостями на 25-27 роки літає та Аскабова, представник Надії є президент. Прошу тут представити. У нас завдяки вашій підтримці матеріальній фінансовій ми можемо нормально функціонувати. Основна сума витрат коштів це йде на оплату мінімального окладу наших працівників, фахівців. Потім іде ще єдине, що ми хотіли зміну внести, це на топливо, паливо, стильні матеріали це внести зміну, трошки більша там сума. І на заходи, щомісячні заходи, які проводяться для наших людей з інвалідністю. Які це суми, суми реальні? На 25 рік. Так, на 25 рік. Це на 25 рік 969 804 гривні. 26 рік, це далі майбутнє, я вже не буду це перечисляти. Ну, це цю суму, яка заходить основна сума по оплаті зарплати. Єдине, що ми змінили, це є паливо-мастильні матеріали, там 120 тисяч ми хочемо. А я хотів запитати, і зрозуміло, питання програма важлива, необхідна питання, хто говорить про актуальність, необхідність країни. А в цьому році скільки передбачено на реалізацію програми? Цікаво, якщо можна сказати. Передбачено? Я не взяла 100%. Я не взяла 100%, що я щось на цей рік.
Ну там ми так приблизно те ж саме. Там було до теж до 900 тисяч. Але те, що воно передбачене, те вони там скоротили. Ясно, бо то це є наміри, це є наміри, а що реально буде да, можливості там, бюджету міської громади, так воно і буде. Скоротили на паливо, мало бути 100 тисяч на паливо машини, дали 80. А решта там все по зарплаті там. Чи є присутніх запитання до доповідача, членів комісії? Немає. Тоді є пропозиція наступна. Підтримати дане про рішення і винести на розгляд Мікдоринської міської ради. Хто за, проти, одного голоса. Дякую. Наступний доповідач про програму соціально-психологічної підтримки значно приміщення. Будь ласка. Коротко, не хвилюйтесь. Я перший раз. Нічого страшного. Що ви просите? Ми просимо затвердити програму. Затвердити нашу програму так. І додати нам ще одну ставку на спеціаліста, тому що в нас 13 дітей на даний час. І дуже багато зараз є обдолені, які хочуть долучитися до нашої організації, принаймні, щоб добре, скільки на сьогодні є дітей? Питання 11 дітей, а планується 13, так? Це всі з Долинської громади? Так. Це всі дітки з синдромом Дауна. Ясно, синдром Дауна. Так. Ми ще хочемо долучити одного спеціаліста логопеда, оскільки. Ясно, розумію. Запитання в членів комісії. З мовою трошки важко. Ну це зрозуміло. Чи є запитання в членів комісії? Немає, присутність. Тоді ставимо на голосування, що програма потрібна, але немає рішення точно сесія. Так що, значить, підтримати на найкраще рішення, винести на розгляд чергової сесії Долинської міської ради. Інші пропозиції будуть? Ні. Немає. Тоді хто згадав пропозицію, проти, утримався одного голосу. Дякую, пані Івановна. Може бути вільний, якщо. А я можу бути проти чогось слухати все. Дякую. Наступне питання. Про програму покращення дитячої бездоглядності та безпритульності дітей підтримки територіального батьківського піклування і інших фенологічних педагогів населення Донецької автономної громади безпеки та сьогодні. Прошу, пані Діана. Слухаю. Програму на 2025-2027 роки, чим вона відрізняється від попередньої, це ми буквально додали пару гривень до заходів. Якщо до того у нас на 19 пішло, то ми вже 13-450 цього року, то зараз просто ми вкладемо 14-15-500 протягом 3 років. І ми ще хотіли додати один захід. Це є інші заходи по 10 тисяч протягом наступних 3 років. Цей захід ми плануємо робити для діток, які мають статус, якщо підтримують, оскільки там до 22-го року у нас тут діток було тільки 10, зараз їх близько 80. Ми хочемо окремим заходом їх купити. Так, тому наступне це у нас є перевезення. Перевезення ми закладаємо менше, ніж було цього року до зміни. Перевезення побудовані в кінці 23-го. Якщо я не помиляюся, то на 25-й рік ми б хотіли закласти 25 тисяч, на 26 тисяч і на 27-й 35 тисяч. Ясно. І з такого ще співфінансування, це по дитячому, це по молодому, де дітки приходять реабілітацію, то вже так само були ну, зміни до попередньої програми по цьому. І там йде співфінансування ну, бюджету громади до обласного бюджету. Зрозуміло. Чи є запитання членів комісії? Програма у нас це щорічна, вона нічого нового. Я вважаю, що питання важливе. Через те є пропозиція підтримати проєкт рішення і наші люди за чергову сесію Долинської міської ради. Чи інші пропозиції? Комісії немає. Тобто таке проєкт рішення прошу голосувати. Хто за, проти, утримався одного голосу. Дякую. Про програму культурно-мистецьких заходів відділу культур Долинської міської ради на 25-30 років. Прошу. Так, ми хочемо сказати програму культурно-мистецьких заходів відділу культур Долинської міської ради на 25-27 рік. Ми збільшили орієнтовні обсяги фінансування програми. І також ми до цієї програми ще додали пункт «Обдаровані діти».
Що цьому пункт буде включати? Це буде відзначення обдарованих учнів, учасників творчих конкурсів, таких як обласних, міжнародних. Це будуть переможці конкурсів. Переможці конкурсів проведені, бо то в нас є тако, вже програма спортсмени окремо йдуть. Є програма у нас освіти, де є переможці олімпіад. А це будуть ті ж самі, ну, ще які буде це переважно рахуватися, так зрозумів, от школи естетичної, музичної і художньої. Ну, і аматори мистецтва. І аматори мистецтва. Дитячі колективи. У нас є, що ми приймаємо участь у обласних регіональних конкурсах. Я зрозумів. Привозити свої місця. Питань немає, якщо знову потрібні заходи. То вже конкретизуються заходи, вже ми будемо затверджені на кожен рік, так? Заходи конкретно. Так, так. Тут загальні. Так. У минулому році скільки було? Бачу, тут просто один мільйон. 750. Ну, то ясно, що він можливостей бюджет. Чи є запитання до доповідача? Немає. Тоді є проєкт рішення, підтримати найпроєкт рішення і винести на сесії до чергову сесії Української ради. Інші пропозиції. Немає тоді за такі проєкт рішення, як сьогодні. Заходи приймаються в цілому. Так, наступне питання. Зараз скажу. Перейменування та нову редакцію статуту Долинської дитячої школи стичного хання імені Мирослава Антоновича. Будь ласка. З метою проведення найменування та установчих документів позашкільного навчального закладу громади у відповідність до вимог чинного законодавства, ми змінюємо нашу назву з школи, з дитячої школи статичного виховання імені Мирослава Антоновича на Долинська дитяча музична школа імені Мирослава Антоновича. Також затверджуємо нову редакцію статуту. Змін особливий статут не було внесено, просто міняємо назву. І також ми додали просто лише пункт про те, як приймаються наші діти. От я хотів це уточнити. Так, у нас де тут пріоритет, бо багато дискусій було з цього питання. Ми десь на сесії розглядали, дискутували. Чи враховані всі ці пропозиції, які висловлювали депутати, і що там? Пункт 7.5. 7.5, я зараз конкретизувала. Процедура прийому учнів проводиться відповідно до рішення міської ради про порядок реєстрації. Тобто чергова 5-13. Може, до утрона черга? Так. Тут йдеться тільки про учнів з нашої громади, так? Так. Програма інших громад питання не ведеться поки. Не ведеться. Можна питання, що які працюють в школі? Ну тут ж питання це сесійне. Тут було, я думаю, що тут треба буде на сесії це питання на конкретному випадку. А я би то прописав в статуті. Але в статуті я не знаю, чи ви можете прописати, оскільки це треба передбачити потім і трансферти, відповідно службові громади. Тоді, якщо це Вивальська громада, то би громада мала бути за дитину. Ну, бо тут вона... Тут є питання по батьків, які працюють в школі. Ну так ми і не... Ну, якщо... Але якщо вони платять, не безкоштовно, то якісь буде. Але там нічого. Я думаю, що... дивіться. Ми приймемо цілому. А зміни до статуту приймає сесія. Не несете з голосами. Можна? Я скажу. Будь ласка, будь ласка. Я би просто прописав у статуті, батьки, які працюють в даному навчальному закладі, мають пріоритет з іншої громади навчатися за погодженням міської ради. Якщо вони є працівниками даного закладу. Так, і за погодженням міської ради, розумієте, тоді не треба нічого робити. Депутати проголосували, як виняток і крак. Ну, батько і мама працюють, як вночі, а дитина свою ночі. Ну, а чого ви тут, ми ж про це говорили? Це можна на сесії внести із голосу і проголосувати зміни. Ви внесете, ми підтримуємо. В цілому ми за статут, не, я, бо це питання піднімалося вже, і ми на півсесії готувалися, так. Ну, моє питання, воно ще не тільки буде з тими батьками, які були минулого, що ще є, слава Богу, там молоді викладачі, дуже має дітей, на ну, але проживати, як проживати, це інше питання. Але ви, тим більше, вони ж не безплатно вчиться, будуть платки. Ну, на сесію це питання з голосу внести. Ви вчитель не внесе, або ще? Так, чи керівниці, хтось ще не з депутатів, хтось внесе. Ми підтримаємо це рішення, а на сесії розпочну проголосуємо.
запитання до доповідача? Немає. Тоді, значить, є наступний проект рішення. Підтримати дане рішення і винести на розгляд чергової сесії Донецької міської ради. Інші пропозиції немає. Так. То за те рішення, якщо хто зводить за, проти, це одноголосно. Ігор Іванович, дякую вам за уважання. Ігор Іванович, поки Світянський. Отже, перше питання. Я зараз відпишу, не розумію. Відкриття групи у дошкільному відділенні Свободолинської пешкової школи Донецької міської ради. Прошу, Іван. Ну, у нас додавалися діти. Ви знаєте, що минулого року ми відкрили дошкільне відділення, понизивши ступінь із гімназії на початкову школу. Ми відкрили дошкільне відділення. Зробили ремонти, закупили відповідну кількість меблів, постілів. І, в принципі, ця група кількості 14 дітей працювали. Зараз є 22 дитини, ну, є 17 вже прийнятих і ще є 5 заяв. І дирекція Слобододолинської початкової школи просить відкрити ще одну, другу різновікову групу. Тут займаються в цій тому дошкільному відділенні діти із Слобододолинської і діти з Тростинця. Тому що Торсинці, ви знаєте, дошкільного закладу немає і немає вже зараз, на мою думку, хоч зверталось Тростянець до мене, але там немає зараз, я думаю, якоїсь там потреби відкривати, а бажано, щоб все-таки було віку. А чи має Ігор Іванович Тростянець, бо я тепер знаю, ці п'яти групи п'ятирічок у нас збереглися вже по громаді, чи немає? Вісім. А чи як? Групи п'ятирічок. Є вони чи не є? Розумію, я не знаю. Є групи п'ятирічок. Ну, на жаль, там п'ятеро дітей зараз, розумієте, лише це там хронично, на граничні вони ті не повністю стрятали. Так, це річно вікові. Ви ж розумієте, що цього року у нас 403 дитини пішли в перший клас. Такого ще, певно, в історії у нас не було зараз. Це є тенденція до 12-15 класів. Якщо, так, якщо взяти, а на сьогоднішній день, ви знаєте, скільки маємо перших класів? Ну, 25. Все, наш. 25 класів. Заповнюваністю. Відносно. Ну, тенденція зрозуміла, ми це відчули, хто директорів великих закладів набрали по 4, клас тепер по 2. Але діти не мусять проходити дошкільне освітлення. Питання ма, чи є? Не буду дещо запитати. Ми маємо присутніх. А потужності там є, я спальні? Питання стоїть в тому, на ліжок нам поки що не вистачає всіх. Але є питання, що це воно вирішить. Якщо буде відкрити, вже буде шукати. Ну, ми не могли наперед. Ні, вона поки не відкриється. Тобто маєте ресурси для того, щоб подбати і про матеріальну базу. Запитань немає, тоді пропонується проєкт рішення. Ми підтримаємо дане проєкт рішення і винести на чергову сесію Донецької міської ради. Інші пропозиції будуть? Не, не. Тоді хто за те, щоб дали проєкт про дане рішення, прошу позови. Хто за, проти, отримати одного голосу. Дякую. Наступне питання. Про дня грошової допомоги компенсації до такої освіти до цієї дітям це не дітям позбавлено. Прошу, Іван. Кожного року з метою соціальної підтримки дітей-сиріт і дітей, які позбавлені батьківського піклування, відповідно ще до постанови Кабінету міністрів від 5.04.94 номер 226 і керуючись статтею 26 закону України про місцеве самоврядування України, ми просимо встановити розмір грошової компенсації для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які навчаються в закладах загальної середньої освіти на придбання шкільної та спортивної форми у сумі 2000 гривень за два роки. Крім того, встановити розмір грошової допомоги для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, які є випускниками, як ви знаєте, 9-х подобних закладів загальної середньої освіти, в розмірі 6 прожиткових мінімумів на кожну дитину та грошової компенсації для придбання одягу та взуття у розмірі до 1000 гривень межах бюджету призначення. Ну, дивіться, яка зміна є тут? Ми провели одну невеличку зміну. Ми збільшили оту суму 6 неоподаткованих, вони там не впливаємо на ту суму, тому що це визначено Кабінетом міністрів і постановою.
і відповідно зростає прожитковий мінімум, значить зростає ця сума. Де ми вплинули? Вплинули тут, що у нас було 170 гривень на взуття. Розумієте? Ну ви розумієте, це сьогоднішні реалії. При цих реаліях нема, і ми прописали 1000 гривень. Там не так багато тих дітей, я бачу. У мене кошти, я хочу вам сказати, ми трошки десь. У нас коштів було передбачено 434 тисячі. Ми вкладаємося, якщо буде прийнято це рішення, у 273 тисячі 16 гривень. Тільки 200? 73 тисячі 16 гривень. Тобто порядка 170 тисяч у нас ще залишиться. Чому вони залишили? Не точно погано рахували. Ми просто рахували, там є дуже такий спорний момент дев'ятикласників. Чи вже входять чи не? Так. І ми завжди стараємося не всіх закласти, а тоді але частина може просто піти в десяту. Зрозуміло. Це ж питання знаю, бо і нашу ліцею не бачу організацію. Добре, чи є запитання для доповідача? Немає. Тоді пропоную підтримати даний проект рішення та винести його на розгляд чергової сесії до Києва. Чому ні чи комітеті? Не буде тоді. Прошу просто хто за, проти, утримався одного голосу. Так, наступне питання. Про звільнення від батьківської плати за харчування очільника Донецької міської ради. Дмитро Олексійович, прошу вас. Ну, ви знаєте ту ситуацію, тому що ми вже будемо втретє голосувати за цю. Там трошки неординарна ситуація, тому що пропав безвісти брат тої дитини. Рідний, так? Рідний брат, так, який допомагав постійно фінансово. Зараз він безвісті і займається дитиною онука, цією онукою бакалярка Іванівна, розумієте? Дитина є напівсирота, допомоги ніякої немає, і через то ми просто просимо на 2024, на 2025 навчальний рік, щоб дана дитина харчувалася безкоштовно. Це не такі, ну, не такі вже кошти, великі, розумієте, не бачиться. А ця дитина не має батьків, так? Ця дитина мами немає, мама померла, батько не займається вихованням і десь за кордоном. А опікун хто є? Опікун бабуся. Бакаляр, а не ясно, зрозуміло, ситуація більше багато, і, на жаль, і нам продовжується ситуація. Я хочу не буду, але питання немає ні на нашу вузу, громаду, ні багато таких категорій наших сайтів, нашої громади. Будь питання до відповідача немає. Тоді пропоную підтримати даний проєкт рішення та внести на чергову сесію міської ради. То інші проєкти рішення будуть? Немає. Хто за? Проти? Утримався? Хто за? Дякую. Дякую. Ваш рідної праці. Дякую. Побачимо. До побачення. Про мережу Долинської ідею США Долинської міської ради на 24-25 навчальний рік. Віктор В'язкий, прошу, Віктор Стефанович. Доброго дня. Добрий день. Ваші увазі пропонується мережа на 2024-2025 навчальний рік спортивної діяльності спортивної школи міста Долин. Ваші увазі пропонується наповнення груп в кількості 749 вихованців, кількість груп 69 груп. Це по саме відділення спортивної школи. На даний момент мережа складена повністю відповідності до переведених листів, згідно листів переведення з минулого року і на заяви батьків, які зараз плануються дітей набиратися в спортивну школу. Порівняння з минулого року, Стефане, зросла кількість, зменшилась, зросла що? Чуть-чуть зменшилося по наповненості дітей, але кількість груп залишилася та сама. Тобто, власне, наповненість зменшилася, не до всіх. Але групи залишилися? Групи залишилися ті самі, але ми до тих груп, які зменшилися, ми протягом жовтня місяця будемо добирати ще діточок, тому що у нас можна добирати до 10 жовтня. Ми зараз щоб більш-менш від хоча б той рівень дітей. Так, ми нікому не відмовляємо, хто приходить, щоб можна було займатися. Басейн з 1 жовтня? Басейн планується з
Продовжити це з 15 жовтня, тому що опалювальний сезон. Я це пов'язував. Чи є ще питання до доповідача, пані комісії? Нема. Тоді пропоную підтримати даний проєкт рішення та винести його на наступну чергову сесію. Ми виносимо на виконком. Чи на виконком, а чи тоді винести на виконком? Ми його розглядаємо, погоджуємо. Ми це... А чекай, на що рішення міської ради? На сесію Долинської міської ради. Все, на сесію Долинської міської ради. Затим виносимо. Інші проєкти рішення будуть. Ну, тоді хто за те, хто за. Проти утримався одного голосу. Дякую. Це Стефанович, дякую. Так, про внесення змін до програми молоді Долинської громади на 21-24 роки доповідає, що там нормально це вносиш, кажи. Доброго дня. Ми знімаємо оплату з одного пункту П, знімаємо на пункт 3, бо нам не стає на оплату енергоносіїв. То майже фонду. Майже фонду, що десь на перше це значить. Знімаємо 20 тисяч із участі програми. Так. І додавляєте на оплату енергоносіїв з пункту 5 до пункту 3. Тобто додаткове фінансування це не потребує все у бюджеті. Питання є до доповідача? Немає. Тоді пропоную підтримати даний проєкт рішення та внести на чергову сесію Долинської міської ради. Будуть інші проєкти рішення? Ні. Будуть інші пропозиції? Немає. Хто за? Проти? Утримався одного голосу. Наступне питання про програму молодь Долинської громади на 25-27 роки. Ну, так як у нас вже в 25-му році закінчується програма, яка була три роки діяла, ми на базі тої програми створили нову програму, в пунктах там розписано ті всі заходи, які ми плануємо проводити. Що брати по фінансовій, з попередньої програми, там невелике збільшення, там приблизно десь в рік на 40. Тут зараз за основу осінь, заходи, кишка є, плата праці. Трошки більше з оплатом на Росії. Та як ви це зрозуміли? Програма потрібна, звичайно. Питання важливе для громади, люди молоді і розвитку. Чи є запитання, які ви підуть, чи має, немає? Чи на комісії немає? Якщо немає, тоді пропонується нас пропозиція підтримати даний проєкт рішення та внести на виконання чергову сесію Долинської міської ради. Чи будуть інші пропозиції? Нема. Тоді хто за, прошу голосувати. Проти, утримався одного голосу. Дякую. Ну так, буває. Прошу, наступне питання, пане Романе, про програму фізичної культури та спорту на 2025-2027 роки. Ну, так як вона закінчується теж програма, ми завжди її частинами збільшували, завжди вона десь вставало, не ставало, робили прикидки. Ми чуть зараз враховуючи ті аспекти, які є, наприклад, у нас ОТГ і так далі, ми її трошки збільшили. Але я не думаю, що ми будемо просити її повністю на 100% профінансувати, щоб просто ми мали межі потім фонду, щоб ми могли перекидувати на різні пункти. Якщо якісь є запитання по програмі, я можу так дати пару відповідей, чому збільшилися. А за скільки збільшилося воно? Ну, наприклад, якщо у нас зараз на даний момент програма на 100% заповнена, то у нас є десь приблизно 1 600 000. На даний момент. І ми
І ми її збільшили зараз, наприклад, на 1600. Тоже на 1600. Я вам поясню, яка ситуація. Коли ми ту програму ще затверджували в 23-25 роках, в нас ще не було таких підпрограм, як фінансування навіть стипендіатів. У нас стипендіати приблизно... Скільки в рік стипендіати? Кожен рік у нас різний, ну приблизно цей рік, щоб я не помилявся десь, але плюс-мінус десь 600 тисяч. Тобто, це навіть задавати. Добре, мене для себе хочу зрозуміти. Тобто, ви раніше в цій програмі не було цього році, бо ми донесли додатковими розвитками. Ми не мали положення. Ми не мали положення про преміювання дітей, стипендії дітей. І тепер ми включили. Тепер ми включили стипендію, це перший пункт. Так. Другий пункт, наприклад, щоб ми розуміли ситуацію. От, наприклад, їдуть діти на змагання, наприклад, у нас є тут ходить не тільки відділення дишуше, тут ходять відділення і фехтування, шахмати, ці спортивні рухи, які є в Донецькій громаді. То, наприклад, ми дітей відправляємо на змагання, я говорю, навіть по області стараємося так рідко відправляти. От їдуть на чемпіонати, десь там далі, харчування, ми їм платимо там, в межах 120 гривень. Це є просто на цілий день. Це момент, це є спортсмени, це є... Але ж ти знаєш, якщо все буде фінансуватися, виходить чесно бюджет. Ми так частково... Це намір, я зрозумів. Це намір. Але розумієте, що до чого буде питання? Добре, ми готові. Я як освітянин і десь почати до цього розумію, що це потрібно. І без цього не буде існувати громади, не буде розвиватися спорт. А діти — це майбутнє будь-якого спорту, будь-якої громади. Але я думаю, що будуть питання, оскільки... Добре, я готовий. Так, в мене є пропозиція підтримати даний проєкт рішення і винести на чергову сесію міської ради. Чи будуть інші пропозиції? Якщо немає, то прошу проголосувати на слід. Хто за, проти, утримався. Одне голосування. Будь ласка. Пропонуються зміни в межах видатків на фінансування даної програми шляхом перекидки коштів з одних статей на інші. Вилучаються кошти із таких статей, де була економія, де заходи не здійснювалися, і додаються. Наприклад, 105 тисяч додається на питання встановлення лавочки з сонячною зарядкою та встановлення питного фонтану. Так. Тут планується в районі будинку культури, так. Воно якраз зі Стовних парків, там де люди гуляють. Так, і далі ще додається 100 тисяч гривень на розробку методичної і сувенірної продукції для туристичних цілей, для гостей міста і так далі. І в третьому додатку так само за рахунок економії по статтях інших додається 100 тисяч на придбання сувенірної і методичної літератури в плані інвестиційної діяльності. І додатково дописується ще один пункт – організація та проведення конкурсу бізнес-планів серед агротуристичного бізнесу. Знову ж таки 50 тисяч, хотіли би організувати конкурс для наших місцевих агровиробників, їх залучити до якогось такого, розумієте, творчого підходу, щоб вони розробили якісь ці плани, і ми визначили, потім буде відповідно затверджуватися відповідно порядок проведення того конкурсу і стимулювати трошки наших агровиробників. Що? Це в межах... Це в межах вже про ваші відео про ваші програми. Так, так. Жодних межах. Питання до доповідача є. Немає, є пропозиція підтримати проєкт, є про підтримати проєкт рішення і винести на чергову сесію, чергову сесію до Донецької ради. Проти, один чи третій пропозиції не було, значить, підтримуємо на сесію. Так. І про стратегію. Так, так.
То, як на мене, це дуже документ після бюджету, значить, для того можете так переглянути це на дві сторони. Вона досить об'ємна, я поясню чому, тому що є методика розробки стратегії. Ми слідували ще Володимир Смолій, будучи першим координатором стратегії, як збирали Мицей, сказав, що ми чітко повинні йти слідувати методології. Тому вона десь така велика, ну практично там, де хто каже, що водички там не налито, питання в тому, що там є дослідження, які ми повинні провести на базі того стану, якого ми досягли соціально-економічного розвитку, ми плануємо собі бачення нашого подальшого розвитку, відповідно під то бачення сформульовані операційні цілі, завдання. Є 75 проєктів, які подали члени робочої групи, всі підрозділи структурні і міської ради відокремлені, подавали свої бачення подальшого розвитку до 2027 року. Воно трансформовано у 75 проєктів. Крім того, є ще розроблено 120 операційних завдань, які так само описані чітко. Завдання, назва, досягнення, результат досягнення того завдання, відповідальне фінансування, ризики і так далі. Тобто зроблено по відповідній формі. Ось. Так, щодо освіти. Щодо освіти, тут є практично три проекти, тільки передбачені. Це благоустрій шкільних дворів, проект будівництво захисних споруд для шкіл. Це якраз на останньому засіданні робочої групи Замкович Микола Миколаївич вніс пропозицію побудувати. Там передбачено захисні споруди для школи називати. Четверта, п'ята школа, Гошівська, Рахинська і науковий ліцей. Наразі там включені оці пропозиції. І розвиток IT-навчання. Тобто наш проєкт був поданий, що ми хотіли би закупити комп'ютери і на базі, скажімо, колишнього учкомбінату створити все-таки навчання дітей, тому що ми бачимо, що досить великі надходження поступають в міський бюджет від працівників, які в тій IT-технології працюють і сплачують нам ПДФО і так далі. Ясно. Ну, питання, ясно, що стратегічне, стратегія набери. Але бачите, основне переглянув. Питання в мене, чи є відповідача питання? Якщо немає, тоді пропоную, є пропозиція підтримати, подивитися на розвиток чергової сесії. Дякую. Чи будуть інші пропозиції? Ні. Не будуть. Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Одного голосу. Дякую. Дякую. Даріть ту папу говорю. Так, на цьому порядок денний комісії вичерпаний. Робота комісії є запитання до голови, питань рішення немає. Значить, дякую всім. До побачення, до нової зустрічі. Дякую. Тож, будь ласка, дякую за працю.